глядачів ЮА Тернопіль. В ефірі спецпроєкт «Суспільного дебати», програма, в якій ми щотижня для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми, аби ви, почувши всі «за» і «проти», зробили власні висновки. І сьогодні ми поговоримо про те, чи достатньо ефективно борються зі спалюванням сухого листя в нас в області. Починаємо із сюжету. З початку року інспектори управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради зафіксували у тернопільській громаді майже 50 випадків спалювання листя. За цими фактами на 20 осіб склали адмінпротоколи, розповідає старший інспектор відділу контролю за правопорушеннями управління муніципальної інспекції Тернопільської міськради Володимир Сосновий. Підпали здійснюються на приватних територіях, де немає доступу, ми не можемо знайти інспектора, де відсутні самі особи, які здійснюють підпали. Так само за допомогою приладів, а саме квадрокоптера, ми запускаємо в небо цей прилад і бачимо загорання, приїжджаємо на місце, особи немає. Але є і такі випадки, які ми документуємо адміністративним протоколом, затримуємо таких осіб на гарячому. Штрафи збільшені за спалення залишків природної рослинності – це від 3060 гривень до 6120 гривень. Такі протоколи були нами складені за статтею 77 зі значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, і вони передані в Державну екологічну інспекцію для їх розгляду. Ну, відповідно, вже тоді Державна екологічна інспекція притягує людей, або ж відповідно вже зі зібраних всіх наших матеріалів роблять відповідні висновки та притягують до відповідальності. Володимир Сосновий каже, що інспектори управління муніципальної інспекції проводять з людьми роз'яснювальну роботу. Роздаємо пам'ятки, спеціальні видруковуємо, роздаємо людям, де все вказано, і вказано, як компостувати правильно, як збирати, як утилізовувати правильно. Ну, зараз дійшли до такої згоди на територіальній нашій громаді, що старостами сіл будуть вони вживати заходів щодо виділення такої ділянки, ну, будуть визначати ділянку, де люди зможуть свої гілля звозити. І потім управління житлово-комунального господарства буде надавати їм техніку для того, щоб їх подрібнювати. І після того їх можна використовувати як паливо для обігріву своїх будинків, де є допустимі норми викиду атмосферне повітря. Ну, тобто це допустимо. На Тернопільщині з початку року через загоряння рослинності сталося 474 пожежі, які завдали збитків на 16 мільйонів гривень, розповідає начальник відділу пожежної безпеки пожежно-рятувальної служби області Віталій Гмиря. За його словами, серед цих фактів майже сотню зафіксували у містах, решта трапилися у сільській місцевості. Здебільшого спалювали рослинність люди пенсійного віку. Віталій Гмиря каже, рятувальники теж проводять роз'яснювальну роботу. Пожеж в екосистемах не пощастішало. Наоборот, констатується факт зменшення кількості пожеж в екосистемах. Після збільшення суми штрафів за спалення сухої трави стерні громадяни стали більш відповідальними. Профілактична робота серед населення щодо даного напрямку головним управлінням проводиться постійно. Так, з початку року фахівцями підпорядкованих підрозділами управління проведено 90 спільних відпрацювань населених пунктів з місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування щодо профілактики виникнення пожеж, 195 заходів щодо запобігання, травмування та загибелі людей від надзвичайних ситуацій, в тому числі пожеж. Також профілактична робота проводиться в навчальних закладах, де учням проводиться роз'яснення відповідних норм та правил щодо дотримання пожежної безпеки як в побуті, так і в природній екосистемі, коли вони відвідують ліси, парки. І даних заходів проведено 165. Також головним управлінням здійснення постійне висвітлення засобів масової інформації, матеріалів про різну тематику у сфері пожежної та небезпеки та цивільного захисту у друкованих виданнях, на радіо, мережі інтернету, розповсюдження научної агітації. Віталій Гмиря розповідає, жителям області рятувальники рекомендують сухе листя компостувати. Про ефективність боротьби з паліями листя сьогодні говоримо у наших дебатах. Представляю вам учасників. Сторону «За» представляє Михайло Онищук, начальник відділу екологічного контролю Держекоінспекції області. Опонує йому голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик. Мої вітання, панове. Спершу роз'ясню вам регламент нашої роботи. Буде 4 раунди у наших дебатах. В першому раунді ми з глядачами почуємо вашу позицію. А в другому раунді ви по 2 питання поставите один одному. В третьому раунді ми познайомимося з вашою групою підтримки, в четвертому раунді підведемо підсумки. Отож, починаємо з першого раунду, в якому по 2 хвилини в кожного з вас буде. Відповідно, після цих 2 хвилин опонент матиме можливість хвилину, аби прокоментувати якісь, можливо, аргументи, які він почув. І буде ще час на контраргументи. Пане Михайле, починаємо з вас, оскільки ви в нас представляєте сторону «За», ви говорите про те, що ефективно відбувається боротьба з паліями листя. Розкажіть, будь ласка, на яких аргументах ви стоїте більш детально нам?
Ну, перш за все, Державна екологічна інспекція вживає всіх заходів, щоб призупинити спалювання і не допускати його. Нами протягом року, ще починаючи, бо тому що оскільки це порушення має сезонний характер, ну, переважно відбувається весною, коли йдуть підготовки до сільськогосподарських робіт, і осінню. І осінню, коли завершені сільськогосподарські роботи, і особливо, коли прибирається листя в парках, в садках, в межах населених пунктів. Інспекцією, перш за все, починаючи з весни, опрацьовуються заходи. Ми опрацьовуємо спільно з тепер з територіальними громадами спільні заходи, які збираємо старост, збираємо відповідальних працівників, які за природоохоронну діяльність в тих чи інших територіальних громадах. Розказуємо їм механізм, тому що інспекція має невелику кількість інспекторів, 20 чоловік по області, які здійснюють інспекційні роботи. Тому ми не можемо охопити всю область одночасно і приблизно реально бути одночасно у всіх районах, колишніх чи теперішніх. Тому велика надія покладається на територіальні громади. Опрацьовуються спільні заходи, опрацьовуються контактні телефони. І, безумовно, саме основне – це ми здійснюємо рейди. Рейди, рейдові перевірки, відпрацьовуємо той чи інший район разом з органами місцевого самоврядування, виїжджаємо на місце, фіксуємо ці порушення, встановлюємо порушники, притягуємо до відповідальності. В цьому році в нас було через засоби масової інформації. Ви знаєте, що в минулому році були зміни в законодавстві. Угу. Декілька законів були внесені зміни. В першу чергу це земельний кодекс, закон про охорону земель, відповідно кодекс про адмінправопорушення. Вони вступили в силу з березня цього року, штрафи значно посилені, відповідальність значно посилена за незаконне спалювання. Тому основна робота в нас базується на рейдових перевірках. Крім того, в інспекції є так звані громадські інспектори з охорони довкілля, якими ми теж тісно співпрацюємо, які теж в цьому напрямку працюють з нами і виявляють на місцях, оскільки вони проживають в основному в населених пунктах по області, тому що інспекція сконцентрована в Тернополі. Співпрацюємо в цьому напрямку. Це дякую. Так... Дві хвилини наразі завершилося, ви ще матимете час розповісти. Пане Андрію, маєте зараз хвилину відповісти на те, що ви почули. Ну, дивіться, я почув від представника екоінспекції про те, що проводяться різні роз'яснювальні роботи по органам місцевого самоврядування. Власне, на цьому якраз хотів акцентувати увагу. Мою в чому питання? Я не бачу ефективності боротьби з цим спаленням в тому, що дуже багато у нас громад, які утворилися, в них відсутні люди, які мали би здійснювати цю охорону. Просто, ну, їх немає. Вони мали би бути, вони передбачені різними вимогами законодавства, але їх просто немає. Мабуть, на мою думку, краще було, коли екоінспекція, як державний орган, могли би десь орган місцевого самоврядування запитувати, чому у вас відсутні ці люди, чому у вас не розроблені, можливо, правила благоустрою, в яких відсутні якраз ці всі моменти, де, які передбачають, як себе поводити в населеному пункті. Типу, в нас в Тернополі, у нас в правила благоустрою немає відповідальності за спалення в місті. Це є проблема. Хтось мав би від імені держави десь звернути увагу у вигляді, не знаю, припасів, штрафів, перевірків органу місцевого самоврядування, що, чому у вас цього немає. І дати якусь вказівку, до якого числа це вирішити, бо так не може бути. Це основне. Дякую. Пане Михайле, 30 секунд, буквально коротко. Я, може, забіжу наперед, скажу вам, що в державі опрацьовуються такі зміни до законодавства, що практично в кожній територіальній громаді буде так званий екологічний шериф. Це буде та людина, яка безпосередньо буде на території тих населених пунктів займатися цими питаннями, в тому числі і буде мати повноваження щодо притягнення винних людей. Відповідні законодавчі зміни вже є чи з чим? Вони напрацьовуються і так званий, як я вам сказав, буде екологічний шериф. На сьогоднішній момент ми дуже добре працюємо з цими ближніми територіальними громадами, які раніше утворилися. Це Великогаївська, це Байковецька. Там є люди відповідальні, ми з ними тісно співпрацюємо. Інші помаленьку входять в курс діла, і я думаю, що з часом буде, бо тому що це питання не тільки спалювання, це і сміття, це питання виділення для населення. Такі люди повинні бути в територіальних громадах. Дякую. Пане Андрію, ви зараз маєте ваші дві хвилини, аби ви більш детально і ґрунтовніше розповіли про вашу позицію проти. Дивіться, наша позиція полягає, напевно, так і кожного громадянина. В тому, що нам неприємно бачити, коли відбувається будь-яке спалення, коли цей смог стоїть, зокрема, там, ну, та нашим рідним Тернополем, і неприємно це бачити. Ми десь до цього питання почали долучатися як
громадськість, як просто жителі міста Тернополя, які небайдужі. Нашими членами організації було виявлено декілька людей. І на мою думку і думку наших хлопців, де ми обговорили питання, що вирішить цю проблему, що потрібно робити. На нашу думку, ми привернули увагу. Ми десь зробили відповідний пост в Фейсбуці, ми виклали, можливо, і не зовсім правильно, на думку людей, фотографії лиця тих людей, хто підпалював. Людям це вкрай було неприємно, був великий скандал, але це спрацювало. Тобто люди в майбутньому не хочуть потрапляти в певні скандали, не хочуть, щоб їх десь було видно, і щоб вони десь показували, що саме вони це зробили. Зокрема, у нас якраз хотів акцентувати увагу, це сторона Білої, де канал від Тернополя, де підпалювали цей очерет. Одна жінка постійно ходила, підпалювала. Ми їй показали лице, все село побачило, хто це зробив, цього було достатньо, що більше вона цього не робила. Тобто десь в такому моменті. В частині притягнення до відповідальності, так, є коло, є громадські інспектора, також є пожарники, які мали би, вони приїжджають тушити. Наприклад, я крім того, що десь посилення штрафів, я б їм ще вміняв, наприклад, ситуацію по нанесеній шкоді. Пожарний автомобіль, приблизно, це 40 тисяч гривень. Також затрачено на погашення цього підпалу. Якщо б десь показово показати, як може держава себе захистити в цій ситуації з паліями, і від вас, журналістів, це можна було би подати як типовий план захисту держави, чи міста, чи місцевого самоврядування проти паліїв, то це спрацює. Тому що, як опонент сказав, 20 інспекторів на область – це 26, дуже мало. 26, наскільки пам'ятаю. 20 інспекторів, причому розділені на різні напрямки роботи. Це не тільки ті, що займаються пожежами. У нас і вода, і земля, і надра, це всі і ліси, це різні інспектори. Пане Михайле, маєте хвилину зараз. Так, пан Андрій правильно сказав, тому що це наша спільна проблема і біда, скажімо так. Дійсно, що не тільки ми, і органи ДНС, а ви знаєте, що у нас пожежні частини практично всюди є, зараз територіальні громади утворюють свої, це теж їхня робота. Органи місцевого самоврядування – це ті самі старости, які проживають на цій території, вони повинні доносити і слідкувати за дотриманням правил охорони навколишнього природного середовища. Ну і, безумовно, органи національної поліції і муніципальної поліції. Як в нас такий випадок по Тернополі, вони надзвичайно працюють дуже добре, і досить багато випадків, вони частково з тих хлопців, що в муніципальній поліції, вони громадські інспектори з охорони довкілля, вони виявляють ці випадки, і досить багато протоколів складається іменно ними. І ми приймаємо їх до розгляду і приймаємо рішення щодо покарання винних осіб. Дякую. Пане Андрію, ще маєте 30 секунд зараз відреагувати на почуте. Дивіться, я б хотів почути питання, наприклад, відповідь в частині якраз. Питання ми вже в другій частині програми будемо ставити. Зараз пропоную коротко підсумувати, що важливо ми почули, що є проблема така в нашій області. І досить часто вона в залежності від сезону з'являється, і зокрема в місті Тернополі, в частині села Біла. Намагаються боротися відповідні структури. На жаль, їх сил не вистачає. Тобто 20 інспекторів по області, і мали би громади допомагати також, але, на жаль, не виконують вони ту функцію, яку на них, по суті, яку очікують від них надія на, ймовірно, обов'язкових інспекторів, які мають з'явитися в громадах. Я пропоную переходити до другого раунду, де ми вже більш детально обговоримо цю проблему. В другому раунді є можливість наших учасників дебатів поставити один одному по два запитання. Пане Андрію, починаємо з вас. Ваше питання до вашого опонента. У мене запитання. Хто мав би все-таки зобов'язувати органи місцевого самоврядування в частині розробки правил благоустрою, в частині якраз цих самих інспекторів громадських, чи не громадських, чи це діючий інспектор на зарплаті в органі місцевого самоврядування по благоустрою, хто мав би наводити ці порядки? Тому що 20 чоловік замало, ми це всі розуміємо, область велика, і громада не спішить це робити. Запитання до опонента. Чи не екоінспекція мала би десь проводити відповідні перевірки і зобов'язувати органи місцевого самоврядування мати таких людей, які мали би це робити? І питати їх за пророблену роботу. Або чому ви це не зробили? Пане Михайле, дві хвилини. Перш за все, місцеві органи самоврядування повинні діяти згідно закону. Є закон про місцеве самоврядування, є стаття 33, це повноваження і обов'язки органів місцевого самоврядування. На них покладається контроль за дотриманням природоохоронного законодавства на території їхніх територій.
Тобто вони повинні створювати такі умови, щоб не було порушень. Це в першу чергу. Відносно того, що я говорив, відносно шерифу, так званого екологічного, чи він буде по-іншому називатися, це орган місцевого самоврядування зобов'язаний робити, бо тому що в його повноваження не тільки буде здійснення контролю, а й питання видання зелених насаджень, інші природоохоронні питання. Вони зацікавлені в цьому, тому що до нас дуже багато звернень від органів місцевого самоврядування, і ми не встигаємо на всі виїжджати на місце, щоб прийняти те чи інше рішення. Тому, безумовно, в першу чергу, все зацікавлені органи місцевого самоврядування. Ми на це звертаємо увагу, коли в нас в планових перевірках є органи місцевого самоврядування. Ми звертаємо увагу і на сміття, ми звертаємо на незаконні порубки і на випалення. Даємо приписи їм, щоб вони вжили заходів. Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній момент вони перебувають в стадії формування, до кінця не сформовані, і завжди посилаються, що немає коштів. Але я думаю, що часом це питання вирішиться, бо тому що пізніше, як виявляється, ми виставляємо їм збитки за порушення природоохоронного законодавства того чи іншого, то вони дуже значно більші, чим потрібно на утримання того чи іншого людини, яка б відповідала за ці напрямки діяльності. Дякую, пане Андрію. Чи почули ви відповідь? Я почув, хотів би уточнити, бо за відсутність цього інспектора по благоустрою, чи буде відповідальність органу місцевого самоврядування від органу контролю від держави, тобто екоінспекції? Ну, оскільки на сьогоднішній момент законодавчо ще не закріплено, що він обов'язково має бути присутній, тому відповідно ми не можемо виносити якийсь припис чи зобов'язати органи місцевого самоврядування. Коли будуть внесені зміни всі існуючі нормативні документи, я думаю, що тоді пізніше ми зможемо це питання розглядати як порушення чинного законодавства, що немає такої людини, яка несе відповідальність. І якщо зараз є якісь порушення, то вони відповідно покладається відповідальність за них або на керівника органу місцевого самоврядування, або на заступника, який відповідає за ту діяльність. Пане Михайло, ваша можливість поставити питання опоненту? Ну, треба вдати належне, що громадські організації, особливо Скляров, нам досить суттєво допомагає в цих питаннях, тому що їхні громадські інспектори, вони і в нас, ми їх надали їм посвідчення. Тому мене цікавить, оскільки вони в основному працюють в межах Тернополя і Тернопільського району, хотілося б, щоб така була інтенсивна робота і по інших районах, бо тому що це зв'язано з переїздами. І не завжди інспектор, який виїжджає з Тернополя, може приїхати на місце і застати порушника, навіть якщо поступив сигнал. Ви самі розумієте, великі віддалі. Тому в мене запитання такого плану, чи думають вони і чи планують, щоб інспектори такі, в крайньому випадку, були по тих районах бувших чи теперішніх, щоб була більш оперативна робота в нас в цьому питанні. Дуже хороше запитання, дякую вам за запитання. Ми хочемо, наша мета створення громадського об'єднання, це якраз була допомогти вам, допомогти державі, допомогти самим собі через принцип самоорганізації населення, десь через виявлення і доведення тих справ до кінця, щоб таких фактів ганебних, як браконьєрство, як спалення, як типові екологічні порушення, щоб вони не були. Але ми маємо одну проблему, про яку, ну, я готовий спілкуватися, говорити. Люди, які до нас прийшли, багато хто прийшов з різними намірами. Один прийшов відверто працювати вірою, правдою і виключно в межах чинного законодавства. Є деякі люди, які прийшли з іншими намірами. Ми десь в своєму колективі їх повиявляли, попросили залишити даний колектив і залишити в спокої, тому що дехто не хоче просто в спокої відійти, дехто спекулює на тому. Ну, зокрема, типова історія, приїхали люди з іншого району, це Гусятинський район, отримали посвідчення, декларували хороші речі, в той же день поїхали до лісника, показали йому посвідчення, от ми тепер тут є, тепер ти будеш з нами рахуватися. Тобто вони десь вказували на корупційну складову. Станом на зараз ми всі посвідчення скасували повністю, ми провели збори, ми зробили велику чистку, зараз ми будемо приводити до відповідності наші документи, після того, коли ми приведемо наш статут і всі статутні документи в порядок, будемо розглядати питання, хто в нас має бажання і можливість працювати виключно в законній площині і допомагати, ну, в цій сфері, тим самим екологам, працювати по районам. Тому що, на превеликий жаль, до нас доходять дуже багато скарг від людей, де люди себе ведуть неправильно. І ми визнаємо, що десь так. Просто по-різному хтось долучався, по-різному хтось думав, по-різному думала, як прийде революція. Коли був 14-15 рік, там, з 13 по 15, це був тренд, це була мода бути там, типу, активістом. Ми рахуємо, що ми не активісти, ми просто люди небайдужі до цих ситуацій, але ми не активісти. Звичайно, що будемо розширятися. Дякую.
Пане Михайле, чи почули відповідь? Так, я почув, дуже приємно, бо тому що дійсно спільно з такими організаціями ми зможемо підвищити контроль за цими порушеннями. Друге питання можна задати, чи як вас? Дамо можливість першу пану Андрію поставити друге питання. Дякую. Дивіться, вам хотів би задати питання цікаве по ефективності. Чи є засоби стаціонарні щодо заміру якраз забруднення повітря? І якщо немає, то чи будуть вони, чи плануються? Ну, на сьогоднішній час в Державній екологічній інспекції таких стаціонарних засобів немає. У нас, як правило, ми здійснюємо контроль на стаціонарних джерелах, які обладнані відповідними можливостями, щоб здійснити той чи інший контроль. Я думаю, що в перспективі і будуть в нас такі стаціонарні джерела. Це мається на увазі, напевне, в містах, десь де в місцях масового забруднення. Ну, в зв'язку з відсутністю, напевно, що коштів такої зараз можливості немає. Дякую. Пане Андрію, можливо, хочете уточнити? Я хочу додати до цього питання, бо в нас, наприклад, в тому самому Viber є програма Safe EcoBot. Екологічний бот. Цей бот дає можливість бачити, наприклад, забруднення повітря в місті. Дуже цікава історія. Тобто мені кожен день приходять повідомлення з точок, що відбувається в місті. Зокрема, як типово, там нами було виявлено один факт, коли між двох вулиць побачили концентрацію забрудненого повітря найбільше. Тобто програма показує червоним, б'є на спалах, щось не то там. Ми повідомляємо інспектора спільного нашого, це наш хлопець, і він громадський екологічної інспекції, він приїжджає на місце, між тих двох точок, які показали, виявляє велику купу спалення зелених насаджень. Це якраз в парку Тупільче було, де були складені відповідні матеріали, але воно допомагало виявити. Тобто ми десь, наша організація старається більш підходити до цих питань, щоб виявляти краще. Тобто ми живемо вже в 21 столітті, але засоби виявлення не просто людина подзвонила. Важко виявляти. Потрібно, щоб техніка якась допомагала це виявляти. Тому я і звертаюся десь до екоінспекції. Чи є? Розумію, що нема. Я наперед знаю, що немає. Але хотілося б, щоб це було, і вони керувалися такими зонами, які будуть показувати це брудне повітря. І крім того, якщо вони показали брудне повітря, відповідно, що вони мали відповідні засоби для замірювання цього, щоб вони нарахували шкоду органу місцевого самоврядування, які не вплинули на погашення цього вогню, бо, наоборот, допустили цей вогонь, який забруднив повітря. А невеличке уточнення. Квадрокоптерів також немає в екоінспекції? Маємо, маємо. Я можу вам розказати. Ми буквально два тижні назад були в рейді, іменно по спаленню. Відпрацьовували ми Зборівський район за допомогою квадрокоптерів теж. І досить ефективно ми виявили порушників, склали на них адмінсправи, зафінували всі ці випадки. Тому що, ви самі знаєте, це питання непросте. Люди привикли роками палити. Є деякі, що дивляться телебачення, знають відповідальність, а деякі і не дуже їх дивляться. А зараз штрафи досить високі, і люди завжди уникають. Йдуть на тому, що пояснюють, що вони не палять, а гасять. Або ще якимось чином. А зараз квадрокоптер у нас є, в відділі є квадрокоптер. Ми, якщо виїжджаємо на такі випадки, то застосовуємо квадрокоптер. Дякую. І ваше питання вашому панелі. Ну, я вже говорив, що у нас співпраця є. Ну, от мені хотілося б ще почути від пана Андрія. От чи достатньо тих повноважень громадських інспектора, які їм надаються? Бо тому що це не тільки по спаленню і по зелених насадженнях. Вони досить багато мають статей, які можуть складати протокол. Це перше питання. І друге, ну, що потрібно, щоб покращити комунікацію? Я вам сказав, що ми давно співпрацюємо з громадською організацією «Скеля», і досить часто, ну, не було б неправильно, щоб я сказав, що у нас завжди все гладко. Деколи в них своя позиція, в нас своя позиція. Ми стараємося знайти, як то кажуть, правильну і законну позицію в цьому питанні. Оці два питання. Чи от достатньо громадських інспекторів, чи ще потрібно якісь ці? І що потрібно, щоб покращити комунікацію? Бо тому що в основному ми працюємо, ну, скажу, є такі активні теж громадські інспектори, а є такі, що в нас і громадські інспектори десь колись тільки в цьому питанні нам допомагають. Дякую. Дивіться, проблема в нас з громадськими інспекторами, вони мало чують думку юриста екоінспекції, який, в принципі, мав би десь довести законні складання тих протоколів, матеріалів і зробити певне роз'яснення, провести певні тренінги для громадських інспекторів, як діяти, в яких напрямках, що потрібно робити при виявленні, і як юридично грамотно скласти ці матеріали, щоб вони в суді не розсипались. Тобто це основне, юридична складова для громадських інспекторів, щоб він був захищений, щоб він розумів, що він робить правильно. Коли він десь в чомусь сумнівається, він не може
складати чи ту кількість, чи складати якісь якісні матеріалів. Він може допускатися помилок, які в майбутньому можуть впливати на цю справу, яка в суді пізніше розсипається. Це по інспекторах. Проблема ще з інспекторами така, що десь законотворець не надає певних повноважень, яких мало би бути достатньо громадському інспектору для відповідного діяння. Тобто десь законотворець зобов'язує громадського інспектора бути в рейді з екоінспекторами. Це проблема. Субота, громадський інспектор має своє бачення громадянина України виявити дане певне правопорушення, але враховуючи те, що державний орган в суботу не працює, залучити до рейду, де матеріали має скласти виключно еколог, а не громадський інспектор, він не може цього зробити, тому що люди не працюють. Буває, що працюють, але це окремі випадки, коли мають вони десь певне направлення на певну територію, на певне відпрацювання. Але в більшості випадків ні рибохорона, ні екоінспекція, ні інші органи контролю, які мали би десь допомагати у виявленні, в документуванні, немає. Зокрема, єдине, на що надіється громадський інспектор, це на працівника поліції, який приїде, хоча б допоможе йому встановити особу, на яку можна скласти певні матеріали. Але законотворець розмежовує чомусь, що має писати екоінспекція, рибохорона, поліція. Настільки все розмежували, що деякі правопорушення, типу Тернопільське озеро, перебування на воді, плавзасоби. Завершуйте, бо вже ваш час завершився. Ніхто не може скласти ці матеріали. Дякую. Пане Михайле, чи маєте ви що відповісти? Ну, безумовно, це питання є, бо тому що ви самі знаєте, що на сьогоднішній момент, як ми попередньо говорили, штрафи дуже великі, збитки великі, і будь-які справи, які виникають, зразу не мають відповідно, хто здійснив адвокатів, і якщо немає правильного юридичного оформлення документів, справи, як правило, вони можуть розпадатися. Тому це суттєве зауваження. Я думаю, що ми спільно відпрацюємо, якийсь проведемо тренінг по всіх тих статтях, які громадські інспектори складають, як поступати, як складати матеріали, коли кому направляти. Що стосується відносно участі, дійсно законодавство передбачає, що якщо громадський інспектор десь перебуває, він має бути і разом з інспектором з Державної екологічної інспекції. Ну це вже безумовно треба, щоб на рівні законодавства щось змінювалося, тому що ми це не вправі щось змінити. Тобто саме через законодавство в суботу, неділю виходить, люди собі можуть дозволити спалювати листя і знати, що ніхто не приїде їх оштрафувати. Тут не тільки питання спалювання листя, це і браконьєрство, це і якісь незаконні порубки, вони, як правило, на вихідні стають. Це, безумовно, обмежує їхні повноваження і їхню діяльність. Ну, але на сьогоднішній момент такий механізм, і ми мусимо його дотримуватися, бо тому що пізніше все це йде в суди, і, як правило, якщо щось допущено, якась помилка, то воно касується і немає результату, скажімо так. Дякую. Ми вже завершуємо другий раунд, переходимо до третього, в якому ми продовжимо нашу дискусію. Дякую вам за цей другий раунд, панове. В третьому раунді ми традиційно знайомимося із групою підтримки наших учасників дебатів, зокрема, сторону «За». Тобто ми сьогодні говоримо, нагадаю, про ефективність боротьби зі спалюванням листя. Пан Михайло Онищук в нас представляє сторону «За», тобто він вважає, що ефективно ведеться боротьба. Його підтримав Андрій Сенчишин, заступник міського голови з Баража. Він також зараз аргументує свою позицію і поставить питання до опонента пана Михайла, тобто Андрія Об'єщика. Вас буде також можливість відповісти впродовж 2 хвилин. Отож, слухаємо запитання. Вже 6-й рік я працюю в міській раді. Пам'ятаю, як тільки прийшов, у нас це питання стояло гостро і наболіло, бо ми розуміли, що так далі продовжуватися не може, коли, особливо в осінній період, коли починається 1 листопад, коли люди прибирають свою городину, просто місто було задимлене. Ми почали працювати тісно з нашою поліцією, створили адміністративну комісію при Збаразькій міській раді. От, і при залученні комісії наші майстри по благоустрою виходили на місце спалювання листя, чи то трави, чи то відходів з дерева. Люди палили, палили все, що можна було палити, навіть і побутові відходи. Виходили, це все фіксували, складали протокол, тоді воно йшло на розгляд адміністративної комісії, відповідно виносилися відповідні штрафи. Перед тим, як карати людей, ми вели роз'яснювальну роботу. Ми працювали з молоддю, ми працювали з дітьми. Кожної осені в нас є складений графік, і комунальне наше висвітлює на сайті Збаразької міської ради або на своїй сторінці в соціальних мережах про збір саме вуличного змету і відходів такого рослинного походження. Відповідний складається графік, і ми надаємо транспорт, в яким збираємо людей. Тобто люди мають змогу це все змести, скласти в тару і
відповідно, комунальна техніка їздить по графіку і це все забирає. Знаю, що в студії присутній є пан Андрій Об'єщик, і в мене є запитання до нього. Можливо, ви порадите, можливо, ви напрацювали якісь механізми, алгоритми, як саме ми маємо розказувати людям і як ми маємо поводитися як орган влади самоврядування місцевого якраз в боротьбі щодо спалювання відходів рослинного походження. Пане Андрію, 2 хвилини маєте, щоб відповісти. Хотів би порекомендувати їм провести свої правила благоустрою у відповідності до чинного законодавства. Зразу підскажу, як зробити. Є в нас регуляторна політика, яка не пропускає деякі наші рішення, які ми хотіли бачити. Зокрема, оце спалювання в правила благоустрою. До прикладу, Вінниця. Вінниця пише за все, Київ. Також в них визнано рішенням сесії про те, що внести зміни до правил благоустрою і в законний спосіб це писати. Як в них, мені зараз невідомо, але як в Тернополі відомо, відсутні зараз в нас правила в благоустрою щодо спалення. Інспектор, ніхто, ні поліцейський, ні еколог, ні громадський не може складати протоколи, тому що в нас воно відсутнє. Так, я почув зараз розмову, що в них це є, значить вони, напевно, це зробили. Приведення відповідності документів, щоб ті справи не розсипалися в суді. Зокрема, щодо самих людей, привертати увагу до людей, десь висвітлювати їх, ну, скажімо так, ставити на вид, щоб вони себе боялися потім побачити десь на місцевому телеканалі або на місцевому сайті, або. Бо багато працює, ну, ефективно працює ця позиція наша, де ми показуємо лиця людей, хто це зробив, або говоримо відкрито, пофамільно, хто, чому і як. Також хотів би їм порадити звернути увагу не тільки на 152-го, як самий штраф, якщо в них ефективно воно проходить через їхню комісію. Це дуже добре, це яскравий приклад в них співпраці комісії, інспекторів і органу місцевого самоврядування. У нас трошки в Тернополі це не працює. Є певні на те причини, не працює. Крім 152-ї, є інші статті, які потрібно застосовувати. Тобто, якщо людина провела таке спалення, інспектора з екології, екоінспекції можуть також нарахувати відповідно завдану шкоду. Тобто ця шкода, вона додатково додасть певні витрати порушнику для того, щоб він більше не хотів це спалювати. Обов'язково при виявленні потрібно повідомляти екоінспекцію про виявлений факт і для того, щоб можна було нарахувати більшу шкоду, якщо людина не кається, не визнає і щоб в майбутньому такого він не робив. Дякую. Тепер пропоную послухати сторону підтримки пана Андрія Об'єщика, це доктор географічних наук, професор Любомир Царик. Він розповів, якої шкоди довкілля завдає спалювання листя, і має питання до пана Онищука. Тому матимете, пане Михайле, 2 хвилини. Листя шкідливе, тому що в процесі року воно акумулювало з весни до осені величезну кількість забруднюючих речовин. От візьміть місто. Основна проблема забруднення міста – це транспорт, автотранспорт. Двигун автотранспорта може викидати до 200 найменувань різноманітних забруднень. І ці оксиди, сполуки, вловлюються листям дерев. Тобто дерева десь трошечки і допомагають підтримувати екологічну ситуацію в місті. Але накопичуючись в листку, опадають разом з ними. А хвороби різноманітні, які сьогодні є в садах, в листяних деревах і так далі, теж листя хворе, і це листя опадає. Яка доцільність компостувати хворе листя? Глибоко треба його закопувати. Ну, хто буде зараз ями копати? Глибокі ями, тим більше в умовах міста чи в умовах населеного пункту. Це величезні витрати коштів. Тому, звичайно, традиційно народ його спалював. При спалюванні листя не тільки дим утворюється різноманітні газові викиди, в тому числі чадний газ, але утворюються і канцерогенні викиди. Отакий канцероген, як бензопірен, який викидається автотранспортними засобами, він потрапляє в навколишнє середовище, він може викликати навіть ракові захворювання. Тобто спалювання листя небезпечне. Я звертаюся до відповідальних осіб, до інспекторів, які все ж таки ведуть контроль, моніторять ось це спалювання листя. Куди його дівати? Куди дівати це листя? Що ви нам порекомендуєте? Таке питання маєте, пане Михайло, 2 хвилини, щоб відповісти. Ну, цілком правильне запитання. Дійсно, в нас основна проблема зараз осінню – це куди подітися з упавшим листям. І от попередній глядач задавав питання, його треба вивозити на паспортизовані сміттєзвалища.
тільки туди його вивозити, ніякому разі не спалювати і ніякої не вчиняти інших дій. Тому що, вже як говорив і ми, пан професор, вони надзвичайно шкідливі. Інших на сьогоднішній момент, безумовно, є частина, що на місцях себе компенсують його. Компостні ями закладають, але основне його треба збирати і вивозити на паспортизовані сміттєзвалища. Тому, коли ми перевіряємо органи місцевого самоврядування, ми в першу чергу перевіряємо, чи є паспортизоване сміттєзвалище, чи воно відповідно оформлене, в якому воно місці, і звертаємо на це органів місцевого самоврядування увагу і даємо приписи, щоб вони зробили ці дії, щоб були такі в кожному населеному пункті, були відповідні графіки збору оцих опалого листя, особливо зараз осінню, коли вони падають, і вивезення їх на паспортизоване сміттєзвалище. А є в нас такий, бодай, один населений пункт в області? На превеликий жаль, я не можу сказати, що є в нас такий населений пункт. Є багато випадків, що вже оформляють матеріали, вони знаходяться в стадії оформлення, а до кінця не оформлені. Зрозуміло, дякую. А ще ми маємо думки звичайних жителів області. Наші колеги дізналися їхньої думки. І я пропоную спершу послухати тих, які вважають, що недостатньо ефективно зараз відбувається боротьба із паліями листя. Давайте ми почуємо їх і, звичайно, буде можливість прокоментувати. Пане Михайле, будете ви коментувати, оскільки люди будуть говорити зауваження свої? Не контролюють взагалі. Бачила багато випадків на бані. Дим ішов, ну то зрозуміло, що палять сухе листя, те, яке не забрали. Місто взагалі-то повинно піклуватися про екологію, то це от паління листя, це дуже сильно впливає на екологію. І ну, роз'яснювальні роботи – це само собою, а ну, і забирати це листя кудись, палити в таких спеціально відведених для цього місцях, і це було би дійсно правильно. Я не бачив, щоб хтось проводив якісь от, чи там збори. Палять. Спалюють більшість домашній мусор, от таке все там, то бумаги, то листя згортають. Екоінспекторів я не бачу. Буває дим, то видно деколи, видно дим. Хіба мені це приїжджає, то бояться, бо навіть було, щоб штрафували по селах. Люди як бараболі копали, то палили, але ну, я знаю. Принаймні інспекторів не бачила. Люди, щоб не палили, то треба буде, щоб пройшло певне років 20. Пане Михайло, маєте 2 хвилини, кажуть, люди не бачили інспекторів. Безумовно, інспекторів не буде в кожному населеному пункті, це цілком зрозуміло. І оце перша глядачка, коли давала якийсь коментар чи запитання, вона правильно каже, є органи місцевого самоврядування, це їхній обов'язок, і вони там безпосередньо на місці. На місцях є органи поліції національної, є муніципальна поліція. Це не тільки проблема чи питання Державної екологічної інспекції, це питання кожного з нас. І кожного органу, який є там на місці, і органи надзвичайної ситуації, управління їх, вони всі повинні реагувати. А ми ці роботу проводимо шляхом проведення рейдів. Відпрацьовуємо той чи інший район, і безумовно, всюди одночасно бути ми не маємо змоги. Тому от, дякуючи і громадським організаціям, і небайдужим громадянам, ми безумовно виїжджаємо там, де поступає до нас сигнал. Стараємося виїхати і розслідувати той чи інший випадок правопорушення. Я вам дякую. Тепер пропоную послухати ще думку людей, які говорять про те, що ефективно відбувається ця боротьба. Я ще від себе нагадаю, що це опитування не репрезентативне, тобто воно не відображає думку жителів всієї області. Це також потрібно враховувати. Отож, дивимося думку людей. Щодо мого села, бо я живу в місті, але є село моє, звідки я родом, то контролюють так, що не проходить. Пару штрафували людей, але контролюють, це правда. Я сама хотіла забити, але злякалася, що не можна. Насамперед, що штрафують. І може це так шкідливо для екології. Колись палили, знаєте, батьки мої, дід, всі ми палили на городі, це сухе бадилля. Ну тепер не можна. Кажуть, що це гинуть комашки, тваринки. Менше більше вже. Тихомирлися, кажуть. Тому що роз'яснюють, люди самі повинні знати, що листя не треба спалювати. Тому що листя спалювати, то, як то кажуть, не полезно, не добре. Я бачу, що не раз отак от, що ходять, особливо де посадки, лісопосадки, і оце от, то, я бачу в формах, я, звісно, не знаю, хто це таке, але думаю собі, що, напевне, це ці.
інспектори. Самі люди, вони самі так розсуждають, що це неможливо, так як показують по телебаченню ці пожари. Останнім часом я не замічала, що палили листя. Можливо, і допомагає. Та людям треба робити роз'яснювальну роботу час від часу. Заплатити треба штраф, то вже бояться і не спалюють. Пане Андрію, 2 хвилини. Цікава думка людей. Люди про що говорять, але більше те, що я бачу, вони звертають увагу на роз'яснення. І хотілося звернути увагу саме на цей аспект. До прикладу, екоінспекція. На мою думку, треба більше десь привертати увагу за фактами притягнення людей до відповідальності показово просто. Не те, що треба над людьми там, не знаю, знущатися або заплатити штраф, але десь когось, хто найбільше хамить інспекторам, хто найбільше десь обзиває, матюкає, бо і такі в нас випадки бувають. Показово показати через ваші телеканали, через журналістів, як буде з людьми, які будуть себе так вести. Це ефективно, це працює. Штрафи декого можуть просто розізлити. Дехто може після сплати цього штрафу робити навмисне. І скільки він буде жити, стільки він буде порушувати. Потрібно не тільки штрафами десь наводити цей порядок. Різні методи мали би бути. Основний метод, який я рахую, зокрема, там екоінспекція, як орган, хоча б вони, як 20 чоловік, мали би реагувати на повідомлення, які приходять. Інші випадки, зокрема, місто Тернопіль. У нас відсутні правила благоустрою, в яких описано заборону щодо спалення в місті. Ці люди про це не знають. Ми про це можемо говорити, і потрібно про це говорити. Потрібно вносити зміни до правил благоустрою, щоб інспектор з благоустрою мав можливість і право складати ці відповідні адмінматеріали. Ніхто з людей не знає, що цей інспектор, який працює в муніципалі, він складає відповідні матеріали, будучи інспектором з охорони довкілля. Ми це знаємо, цю проблему. Вона є. На жаль, вона не вирішується. По даному питанні, наприклад, я б хотів звернутися до міського голови, до людей з відділу екології та благоустрою, щоб вони все-таки розробили, внесли зміни в ці права, і не тільки спалювання. Тому що в нас по правилу благоустрою дуже багато моментів, які потрібно. Зокрема, громадські місця. Також хочу привернути увагу по цьому. У нас не визначені громадські місця, вони лише описані в законі про тютюнопаління. Лише. Тобто, якщо говорити про інші випадки, зокрема, у нас при одному з рейді був виявлений чоловік з наркотичними засобами. Ми не могли провести, не ми, а поліція, не могла провести відповідний огляд, тому що не можна було його десь питати, що ти робиш, бо це не громадське місце. Тобто, багато людей через відсутність правил благоустрою або цих норм, які потрібно для охорони, не можуть ефективно діяти. І це не тільки проблема в самих інспекторах, проблема глобальна. Орган місцевого самоврядування має розробити відповідні документи, якими мають інспектора керуватися, мають створити цих інспекторів. В приклад, Тернопіль. Добре, є люди, працюють, ми допомагаємо, десь екологи допомагають, деколи ми сваримося, деколи дискусуємо, але в нас ця дискусія виражається в тому, щоб десь вийшла співпраця. В інших містах. Є ще питання від редакторської групи до кожного з вас. Пане Михайле, до вас. Скільки в цьому році взагалі було складено протоколів, скільки в результаті було заплачено штрафів, тобто вже люди таки сплатили ці штрафи. І чи була кримінальна відповідальність настала для когось з паліїв? Перш за все, ви слід звернути увагу, напевно, ви, пані Оксана, бачили, що дійсно останнім часом менше спалювання йде. Оці зміни до земельного законодавства, закону про охорону земель. Бо тому що основно у нас спалювали, основна маса горіла, це коли пожнивні залишки спалюють, то все інше. Зараз відповідальність посилена і вже менше спалюють. Щодо інспекційної діяльності, якщо порівняти з минулим періодом, бо тому що вони ще далі продовжуються, в минулому періоді ми склали 20 протоколів, це мається за минулий рік, на суму 14 тисяч. В цьому році ми вже склали 14, і зараз ми будемо працювати, бо якраз іде, вже опали листя є, 14 протоколів на суму 23 тисячі. От у зв'язку з тим, що посилили відповідальність, ми склали протоколів. Це наші інспектори, які рейдами перевіряли і складали. В тому числі є інспектори громадської організації, громадські інспектори закону довкілля, 7 штук протоколів вони нам подали. А скільки протоколів не було реалізовано, скажімо так? Тобто, чи вони були оскаржені, чи яка їхня доля була потім, що люди не сплатили в результаті штраф? На сьогоднішній момент нас таких немає. Була перекваліфікація статті, але фактично всі вони сплачені в добровільному порядку.
Я вам дякую. Пане Андрію, до вас питання. Ці штрафи, які існують зараз, вони дійсно достатньо ефективні, аби вплинути на людей, і вони перестали палити? Тобто, чи потрібно далі збільшувати штрафи? На вашу думку, яка має бути в цьому робота зі сторони, в першу чергу, держави? Ну, на мою думку, не в штрафах справа. І, звичайно, що більша сума штрафних санкцій, вона безпосередньо якийсь відсоток на вплив людини має. Але, до прикладу, наше Тернопільське озеро. Нам не потрібно було збільшувати штрафи, не потрібно було міняти президента, мера, не знаю, інших людей. Ми просто самі хлопці об'єдналися докупи і поставили собі запитання, скільки це буде продовжуватися. Ми об'єдналися в певний колектив, не стоїть питання, що це має бути громадська організація, просто в колектив, які почали придивлятися до ситуації, що відбувалася на озері. Методом виявлення цих правопорушень, об'єднання докупи, визивання екологів чи поліції, відповідні кримінальні провадження були, тобто ми не бавилися в штрафні санкції, тобто наше Тернопільське озеро, в основному порушники пройшли по кримінальних провадженнях, оскільки це протизаповідний фонд, і відповідна кількість риби, сітки, і сам метод вилову риби говорив про те, що тут є ознаки криміналу. Після того, коли ці справи пройшли по судам, ніхто не має зараз бажання скидати сітки в озеро, тому що розуміє, які будуть наслідки. Наслідки якраз такі, що справи проходять по суду, ніхто не може, скажімо так, по-народному порішати. І це вплинуло на результат якраз охорони Тернопільського озера. Типове повинно бути в нас по паліях. 3-400, звичайно, це штраф. Але це штраф буде для якогось пенсіонера. Якщо говорити через призму штрафних санкцій щодо юридичної особи, безпосередньо якогось орендаря полів, який для нього цих 3-400 – це не є кошти, це мізери. Тобто він може заплатити навіть цей штраф і просто насміхатися з держави, з інших людей, що так дешево йому обійшлося спалити цистерню, просто десь її подіти, як відходи. І це як на кого впливає. Але якщо б екоінспектори виявили цей факт спалення цієї цистерні, привернули увагу, показали через ЗМІ, то, мабуть, будь-яка організація, яка себе рахує авторитетом, не захоче, щоб про неї говорили, що на неї наклали відповідні санкції, і певна втрата авторитету вплине на більші втрати, ніж штрафні санкції. Дякую. Пане Михайле, чому недостатньо фото і відео, для прикладу, свідків спалювання листя чи сухостою, аби притягнути до відповідальності людину? Для прикладу, ми маємо зараз камери автофіксації правил дорожнього руху, і, в принципі, якщо це так працює, то чому в цьому напрямку також, чи спрацює це? В першу чергу вас запитую, і чому таким чином не притягати людей до відповідальності? Ну, перш за все, я вертаюся до того, що я вам сказав, що ми все-таки інспекція, всі інспектори розташовані в Тернополі. І якщо виникає якийсь сигнал, за ким ми доїжджаємо, переважно вже немає нікого там, щоб зафіксувати. Друге, ми діємо в межах закону, і ми повинні фіксувати сертифікованим, відповідно, закріпленим по наказом засобами фото-відеофіксації. На сьогоднішній момент ми подали заявку на Київ, щоб були в нас нагрудні камери, так як поліції, ви знаєте, які будуть фіксувати. А тому що в суді, як правило, отакі докази зняв на телефон чи зняв на якийсь свій власний фотоапарат, не приймаються. А ми мусимо діяти тільки в рамках закону. Я надіюся, що нам на слідуючий рік вже виділять ці камери, і вони будуть в кожного інспектора, і безпосередньо він буде знімати всі свої дії, і порушника в тому числі, які порушили природоохоронне законодавство. Пане Андрію, вашої думки хочу дізнатися стосовно того, як працювати з громадами, аби вони взяли на себе це зобов'язання створити чи з власних шерифів, інспекторів, і вони займалися цією проблемою, оскільки ми розуміємо, що мають вони включитися активніше. Власне, якраз, в чому питання дебатів, в мене питання до, не то, що питання, побажання до екоінспекції. Державний орган інспекційний, який мав би якраз контролювати органи місцевого самоврядування, вживати всіх заходів, щоб орган місцевого самоврядування розробив ці правила благоустрою, створив цей інспекторій і все остальне. Тобто, якщо екоінспекція проведе відповідну планову перевірку і десь орган заставить працювати, то вони будуть працювати. Якщо орган просто ховається місцевого самоврядування, наприклад, Теребовля, скиди в річку 15 тисяч гривень в рік, то це мізер. Вони сміються. З екоінспекції сміються з нас, сміються з всіх. Це типова ситуація. Цього недостатньо. Так не може бути, що рік часу
все місто зливало в річку, і за 15 тисяч воно відкупилося від держави. Тому це велика претензія до екоінспекції, якось так упорядкувати свої перевірки, щоб все-таки орган місцевого самоврядування не сміявся, не насміхався з екоінспекції. І з тих виявлених фактів, які виявляються нами, нашими хлопцями, тому подібне. Хотів би додати, що до відеофіксації громадським структурам потрібно видати ту саму камеру, яка мала би десь фіксувати це правопорушення. Або, як робить громадський інспектор, залучає нас, хлопців, свідками, які на свій мобільний телефон відзняли дане правопорушення і долучається через пояснення. І в такий спосіб маємо надію, що воно по суду пройде як узаконене відео через свідка. Так може це працювати. Дякую, пане Михайле, ще вам адресую це питання стосовно того, як екоінспекція може все-таки змусити орган місцевого самоврядування самостійно дбати про ситуацію із паліями. Ну, екоінспекція не то, що нам зобов'язана змусити. Це є обов'язки органу місцевого самоврядування. Це ж навколишнє середовище, де вони проживають, де їхні діти проживають. Але це тільки щодо свідомості, так? Це не тільки до свідомості, це до їхніх обов'язків. Це до їхніх обов'язків. Вони просто не хочуть, але я думаю, що з часом оці збільшені штрафи, збитки, які нараховуються за ті чи інші порушення, які будуть потім виставлятися ті чи інші органи місцевого самоврядування, він їх заставить це зробити. Тому що це питання часу просто. Чи ефективно буде штрафувати керівника органу місцевого самоврядування, що він недостатньо справляється з цією? В тому числі і цей теж механізм буде застосовуватися. Тому, поки воно не опрацьовано в державі на законному рівні, як будуть ці екологічні шерифи, ми ще сьогодні це питання не зачіпаємо. А в майбутньому, я думаю, що воно вже на слідуючий рік вже має якимось чином вирішитися. І це буде ставитися питання під час перевірки будь-якого органу місцевого самоврядування. Я вам дякую. Завершуємо третій раунд. Переходимо вже до четвертого, до підсумків. В четвертому ми ще маємо можливість сказати те, що ще не встигли сказати важливого, і підсумувати, як змінилася ваша позиція впродовж програми, які важливі сильні аргументи опонента ви почули, і буквально заключне слово в кожного по 2 хвилини. Пане Михайле, почнемо з вас. Ну, безумовно, як ми вже говорили, що все наше навколишнє середовище, яке ми проживаємо, ми хочемо, щоб воно було і для нас комфортне, і для наших дітей. І тому оці всі порушення, вони в першу чергу повинні йти, що кожна людина повинна усвідомити, що якщо вона щось порушила, що вона не тільки порушила це для себе, а й для свого сусіда, і для своїх дітей. Тому треба через засоби масової інформації доводити. І ви бачите, що зараз дуже багато в засобах масової інформації йде, і особливо ДНС дуже це питання доводить. Відносно співпраці, я думаю, що в нас ця співпраця в даному випадку з громадською організацією, вона є. Я думаю, що оці всі питання, які тут сьогодні виникли, ми постараємося їх рішити найближчим часом. Ну і безумовно, хотілося б, що органи місцевого самоврядування зрозуміли, що їм ніхто не допоможе, якщо вони самі собі не допоможуть. Тобто, щоб вони вводили цю посаду і оперативно реагували на будь-які порушення. Тому що досі складаються часто такі випадки, що вони думають, що їхня задача, завдання повідомити нас про це порушення. Вони на місці повинні вживати заходів. Поки приїде інспектор з Тернополя, то є і органи поліції на місцях. І спільними зусиллями, депутатським корпусом повинні роз'яснювати і старатися не допустити ці порушення, які мають місце. Я вам дякую, пане Андрію. Хотів би звернути ще увагу щодо нашої співпраці. І є один кричущий факт, я звернувся до вашого керівника, щодо типової справи, де були складені адмінматеріали. Юрист прийшов в суд, заявив клопотання про допит одного з свідків з 4 осіб. Як це працює? Суд хоче бачити ті всі докази в суді, ще раз почути від свідків показання, що вони бачили, що вони робили. Враховуючи те, що юрист заявив клопотання допитати тільки одного свідка, тобто мене, остальні не прийшли, бракує доказів, справа розсипається. Приходить людина, не буду називати фамілії, в суд і хизується тим, що він має 3 справи екоінспекції і всі 3 він виграв. І всі 3, якщо ми читаємо в контексті рішення суду, ми програли тільки через те, що десь юрист не допрацював своє питання. Нам це неприємно бачити, ми не готові виявляти в майбутньому факти, щоб вони розсипалися. Тобто, на нашу думку, десь юрист екоінспекції пробуксовує в цьому питанні, якщо тут немає іншої в нього мети, щоб ця справа була доведена до кінця. Не доводиться. Дуже багато справ, які просто розсипаються. Це не проблема суду. Ми
наприклад, Володимир Соснов, він став юристом, він вчиться. Ми десь також навчилися в інститутах, ми вміємо читати рішення суду, ми вміємо читати закони. Ми розуміємо, чому розсипаються справи. Вони розсипаються. До прикладу, одна з справи, відеодокази, які були подані в суд, на диск записані, в суді включаємо відео, відео немає. Як воно пропало, ми поки досліджуємо. Ми не знаємо, як воно пропало, але воно пропало. Людина уникла наказання. Тому тут навіть не питання в штрафі, тут сам механізм не працює чомусь. Коли він запрацює, навіть тих самих 340 гривень штраф, вони дієві, якщо людина платить. Коли людина хизується справами виграшними від екоінспекції, виявлених нами, це проблема велика і це проблема номер один. Я вам дякую. Ми би мали завершувати, але ще, пане Михайло, таки дамо можливість відповісти стосовно цієї ситуації дуже коротко. Ну, безумовно, в екологічній інспекції дуже багато справ екологічних. Я ж вам говорив, що ми практично всі природні ресурси здійснюємо контроль. Можливо, десь не допрацював юрист. Ми розберемося по цій ситуації, але на сьогоднішній момент дуже важливо зібрати належним чином всі докази, щоб вони були в суді неоспоржені і щоб вони мали під собою підтримку. Бо тому, що практично кожен із порушників зараз на сьогоднішній час наймає адвокатів, і вони шукають будь-яку шпаринку, не там, не ту, не та година не поставлена, і це виникає ті моменти, що юрист вже в матеріалах не має можливості змінити, бо тому що матеріали вже готові, він розбирає, і можливо десь по таких чи інших причинах виникла оця нестиковка. Я вам дякую. Глядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про ефективність боротьби зі спалюванням листя. Нашими учасниками дебатів був Михайло Онищук, начальник відділу екологічного контролю Держекоінспекції області та голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик. Також вам нагадаю, що ви маєте можливість взяти участь у наших дебатах, якщо, звісно, вам є що сказати на одну з важливих для нашої області тем. Телефонуйте, пишіть нам, ми обов'язково вас запросимо. Наразі вам дякую за те, що були з нами. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному. Щоп'ятницю, 18-й годині, в нас спецпроєкт «Дебати». До побачення.